Утеплення горища. Балка, котра спирається на несучу стінку, утеплена ППС-ом. Всі парапети, там де маурлати, стіни утеплені мінеральною ватою високої щільності, тому що вона в плитах, стрімка і нею зручно працювати. Зона там, де нема настілу, також використовується щільна мінеральна вата. До речі, тут все ж таки лежить вітробар'єр, він має кращу паропроникність, ніж гідробар'єр. Вітробар'єр проходить повністю під цією площею для того, щоб коли тут ходять, щоб не було цього пилу, тому що він все ж таки канцероген. Бачите, паутинка. Я ж кажу, вже давно збудований будинок і ніяких проблем тут немає. Вторгнення завадило його закінчити. Подивіться на піражок повністю. Значить, у нас іде дошка, повітряний прошарок, зазор 1 см між дошкою, повітряний бар'єр, лага. Лага у нас на дерев'яних стойках і мінеральна вата. Весь цей піражок, загальне утеплення 250 мм, мінеральна вата невисокої щільності. Бачите, дуже м'ягенька, це Knauf Solution, дуже приємно на дотик. А це пароізоляція, бачите? Ми не кладемо плівку, я багато разів казав, чому ми не кладемо плівку. Згідно нормативів, ми можемо використовувати в якості пароізоляції плівку 150 мікрон, дабл, тобто два шари. Разом це 300 мікрон, загальна товщина. Але ми все ж таки використовуємо на об'єктах і радимо всім своїм замовникам, це єврорубероїд, тому що він більш надійний. Ви ж бачите, скільки тут було зроблено роботи, і люди бігали по цій пароізоляції. Вони ставили стійки, вони топтали її ногами. І якщо тут була б плівка, її стан був би непередбачуваний. А так, коли ми кладемо єврорубероїд, ви бачили, він не припаяний до поверхні, він спаяний лише між собою, тому що пароізоляція не обов'язково припаюється до основи. Вона може просто лежати на ній, тому це робиться доволі швидко, але це надійне покриття, саме на ізносі стійкість. Далі, коли я робив технічний нагляд за об'єктами, їздив до вторгнення, то були такі випадки, коли я підіймався на горище, підіймав мінеральну вату, і плівка була отака вся пожмякана, і місцями взагалі не стикувалася одна з одною. Тобто ви не можете проконтролювати всю площу пароізоляції, коли вже лежить мінеральна вата, по котрій топчаться. Ми повинні використовувати ті технології, котрі дають однозначну надійність, тому що саме за це замовник платить. Звісно, можна було зекономити і кинути плівку. Ну, ж не наш замовник.